Війна не робить винятків нікому, ні жінкам, ні дітям. Петра Федоровича забрали на фронт, коли йому було всього 19. Він пройшов усю війну від Смоленська до Берліна. Неодноразово отримував поранення. Розповідає, багато чоловіків потрапляли не лише на фронт, а й забирали на роботу в Німеччину. Ті, які були в Германії, в тому рабстві, ці солдати, наші мужики, хлопці, вони своє життя спасли. Вони не були на фронті. Їх на фронті ніхто не вбив, ніхто не ранив. І вони на сьогоднішній день прийшли додому, здравствуй, доживи до сьогодні. А я молоденький, нас перебили всіх солдат, потопили, поранили, каліки, і ми ніхто. Сьогодні рівняни та міська влада вшанували пам'ять тих, хто не повернувся з тієї жахливої війни. На Майдані Магдебурзького права поклали квіти до пам'ятного знака загиблим за Україну. Цей день ми вшановуємо всіх тих, хто постраждав під час Другої світової війни. Це і ті, хто загинув. У мене дід загинув в кінці війни. Його призвали, він, як кажуть, вступили другі совєти, призвали, не питали, і похований лежить в Прибалтиці. Всіх тих, хто постраждав, тому що люди страшні страждання за тих декілька років окупації, не декілька, ви ж бачите, яка це було, в кого як тягнулося по-різному. Не доїдали, тяжко працювали, в концентраційних таборах люди мучились, не всі вижили. На жаль, у Рівному уже не залишилося визволителів міста. Останній помер 3 роки тому, а ті ветерани, що ще залишилися, то вже не мають змоги через стан здоров'я відвідувати парад та урочистості, адже їм вже понад 90 років. У нас було, як я став міським головою, я декілька разів казав, десь було 17 чоловік, ті, хто звільнив міст Рівно. 3 роки назад ми поховали останнього, пам'ятаєте, пана Мойсеєнка. В цьому році на параді не буде ні одного визволителя міста Рівно, і не перший рік. Нас залишило 75 визволителів міста, ветеранів, 75. 9 травня – день особливий, і ми завжди маємо пам'ятати, кому ми зобов'язані сьогоденню. Адже якби не ці люди, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо, можливо, не було б і України. І не дивлячись на роки, ми завжди повинні шанувати подвиги людей, які пережили ці буремні часи. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, Віталій Лазарчук. Випуск новин.